Дарує нам, брати і сестри, все необхідне,
І як апостол Петро написав у цьому посланні, що їм даровані для нас великі і дорогоцінні обітування, щоб ми через них зробилися причасниками божеського єстества, щоб ми віддалились від господствуючого у мірі розтління похочу. Сьогодні гріх господствує у мірі і розтліває, но Господь дарував нам велике дорогоцінне обітування, щоб і через них нас приєднати до себе. І тому-то, брати і сестри, нам є постійно за що дякувати Господа. Господь великої милості своїм, Він дав нам усе необхідне. І як апостол Петро каже, що Ісус Господь нас далеких зробив близькими, нас чужих зробив своїми. Це все заслуги нашого Господа Ісуса Христа, котрий оставив славу неба, хорі ангелів, зійшов на цю землю, щоб спасти грішних людей, із котрих ми перші, тому що Він нас знайшов на наших роздоріжжах, покликав для вічного життя. І тепер нам є за що славити нашого Господа, тому що Його любов проявляється у кожний час життя нашого. Слава нашому Господу! Все ціло і зеленело, время жатви подошло, небо скрыто. Бога сеет вечное зерно.
голгофские страдания. Слава Богу нашому! Слава Богу! Я коротенько бажаю поділитися словом Господнім. На сьогодні є такий радісний день. Ми згодилися, щоб дякувати нашого Господа. Він є достойний цієї подяки. Ми читаємо в одному із псалмів, Давид говорить такі слова: «Благослови, душа моя, Господа, і вся внутрішність моя, святоє ім'я Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай всіх благодіяній Його». Це є дійсно так. І ми всі ці цілком розуміємо те, що якби кожного із нас спитав за ті милості, за ті щедроти, які ми кожний особисто мав в своєму житті, то їх повна земля. Слава Богу! Це милість Господня. І Господь сьогодні із своєї любові говорить до нас. І тут Давид каже: «Благослови, душа моя, Господа». Я думаю, що ми всі зійшлися для того, щоб дякувати нашого Господа. Перш за все, то ми маємо дякувати Його за дар спасіння, який Він дарував нам не по ділам праведності, котрі би ми сотворили, но із милості своєї. Слава Богу нашому! Це є милість Господня і бажання серця мого, щоб всі ті, хто переступив поріг цього дома, щоб нам від щирого серця можна було славити Отця Небесного. В іскренності і в щирості ми могли в цей день принести Йому ту подяку. Ми читаємо в одному псалмі, Давид говорить: «Как лань желает потоком води, так душа моя желает тебе, Боже». Автор однієї пісні, то сказав другими словами, каже: «Як олень спрагнений степу біжить до джерела, так до тебе, Боже мій, моя сумна душа». Я хотів би запитати себе і вас. І автор цей говорить, каже: «Як олень той спрагнений степу біжить до джерела, так до тебе, Боже мій, моя сумна душа». Може, сьогодні і серед нас є ті душі, котра є душа сумна і на цьому зібранні. Може, вона і в цьому зібранні не переживає тієї радості, того благословіння. Я хотів би, щоб ми трошки могли зупинитися на цьому і порозсуждати, а чого я сьогодні засумував. Сьогодні Господь говорить ще не в строгості, не в судах своїх говорить, но говорить ще в любві своїй і з милості своєї говорить до кожного із нас. А я засумував. Чого я засумував? Може, сьогодні те, що в цьому світі, в мене може не те, що в других. Може, сьогодні я не так хотів би проводити життя своє, но воно по-другому складується. Може, я хотів би мати те чи інше, і я того не маю, і я засумував. Я скажу, якщо ти в цьому сьогодні сумуєш, то горе тобі, то біда тобі, кайся і виходь з цього положення. Якщо ти сьогодні засумував, як говорить Давид: «Не войду в шатір дома моєго, і не взойду на ложе моє, і не дам сна очам моїм, і вежда моїм дрімання, доколі не найду міста в Господу і жилища Іакова». Якщо ти сьогодні засумував, що ти не переживаєш благословіння Господнього, як ти сьогодні сумуєш в тому, що тебе сьогодні в молитві нема дерзновіння до Отця Небесного, якщо ти сьогодні сумуєш, як співається в одній пісні: «Хто живе там, остається виноват, що сьогодні некоторих нет серед нас,
а нам за них ніяк нельзя забить. Хто же буде горько сльози лить, якщо ти сьогодні в цьому сумуєш, як сказано в притчах, спасай взятих на смерть. Неужели откажешся от обречених на убієння, якщо ти сьогодні в цьому засумував, якщо ти сьогодні сумуєш в тому, що ти сьогодні не є руководими Господом і Духом Святим. Як сказано, ті, які руководими Духом Господнім, то суть сини Божії. Я знаю, що та людина і та душа в цьому зібранні не буде сумувати, тому що сказано, я буду вам отцем, а ви будете моїми синами і дочками. Говорить хто? Отець, Вседержитель. Я знаю, що та людина, вона буде славити Господа, як ті учні, які були з Ісусом. І сказано, хоча другі казали, скажи їм, що вони замовкли, а вони велигласно славили Господа. Твоє серце наповниться подякою, твоє серце наповниться радістю, і ти від щирого серця будеш славити Господа. І ще хотів би вернутися до тих, може, хто є в нашому зібранні і не відчуває тієї радості, не відчуває того торжества. Ми дійдаємо, що Слово Господнє говорить на всі сторони. Я думаю, воно би сьогодні говориться до кожного із нас. Господь буде говорити, я хотів би, щоб ми навчилися слухати. Ніхто встає, тому що ми можемо знати того чи іншого, і так якби наша натура того не восприміняє. А ти насправ своє ухо до того, що говорить Господь в цьому зібранні, а Він буде говорити. Ми читаємо, що в главних містах собрані, то хто говорить? Говорить премудрость Божа. Якщо ти сьогодні ще Слово Господнє говорить, є в неволі, є раб гріха. Ми знаємо, що положення раба, то не є радість, то не є торжество, то не є свобода. А ми читаємо, що із цього положення, то є виход. Ми читаємо, Христос каже, познайте істину, і вона робить вас свободними. І там Христос сказав такі слова, єсть син освободить, бо істинно свободне будете, о, тоді душа твоя почує свободу, тоді вона почує торжество, тоді вона буде славити Господа. Павло говорить, Господь є дух, а де дух Господень, там свобода. Бажання серця мого, щоб ми могли протягом цього зібрання, якщо хтось себе почуває невільним, якщо когось і серце осуждає, і от сказано, тим паче Господь, щоб нам знайти себе, щоб нам вийти з цього положення, і щоб нам разом від щирого серця, єдними устами могли прославити Господа. Йому слава по віки. Амінь. Амінь. Боже наш, Боже наш великий, з нами будь постійно на гріховній землі. З нами Yeah.
правду читати слова першого послання Коринтянам з третьої голови. Шостого стіжка. Я насадив, Аполос поливав, новозростив Бог. Посему і насаждаючи, і поливаючи є нічто, а все бо возвращаючи. Далі пояснюю. Насаждаючи же і поливаючи суть одно, но каждый получит свою награду по своему труду. Мої брати і сестри, дарував сьогодні Господь для нас всіх прибуть в Збузьку церкву, тому що благодарність, вони благодарять Господа, що Господь дав їм прекрасний, можна сказати, такий молитовний дом, а також то, що сіяли, собрали. Знаєте, сіять можна, але коли Господь не буде возрастати, тобто він не дасть того плода, то ви знаєте, руки чоловіка є ніщо. Але ми знаємо, що все є від самогутнього нашого Господа. І він дарує, все дарує. Те, що ми сіємо, ми потребляємо, ми трудимось, ви знаєте, навіть може і занадто можемо прилагати усилля до того, але коли Господь не поможе, але коли Господь не возростить, скажіть, може чоловік що собрати? Не може собрати. Але коли Господь благословляє, то ви знаєте, хоча маленько і маленький кусочок іменно там землі, чи там буде в тому другому, яка то буде причина, знаєте, що то він робить. Але коли Господь благословляє, є достаток по всьому. Слава Богу! І ми є, ви знаєте, люди віруючі. Ми знаємо, що ми повинні постійно славити нашого Господа. Тому що Він повіливає сонцю, сходить над землею. І я також згадую, думаю, Господі, прийде час. Подобно, як ми, люди, сіємо, засіваємо, собираємо. І прийде час, коли так же ось віруючий, який, знаєте, засіяв хто-то, був брат, ходив, проповідував, от, сестра, євангелізували де-то там, в якому селі, і в городах, і так далі, і вони там віддали своє серце для Господа. І, знаєте, рішили віддати для того, щоб служити йому, і вони хочуть, ви знаєте, возрастати на ниві Господні. Вони знають, що іменно путь, який направляється то до життя вічного. І знаєте, каже апостол Аполос там поливав, от, хто-то, ви знаєте, там насаждав, але каже, все Бог возрастав. І думаю, якщо Господь не сохранить, написано напрасно бодрствує і страж. Якщо Господь не поможе для нас іти іменно тим путем, який Господь поставив в наші ноги для того, щоб ми йшли і направлялись до вічної країни. Ви знаєте, ми самі не в силах. Ми не в силах, мої брати і сестри. Але коли Господь нас бере за руки, і коли Він нас веде, ой, як ми, знаєте, тоді можемо навіть і приосмоситись, можемо і хвалитись, а можемо і по всьому казати, як я на цьому путі, дивись, як я йду, але то Господь не хвались. Брате, сестро, то є той, котрий хранить тебе, котрий веде тебе, і котрий привів тебе на це місце для того, щоб ти прославив його. Алілуя йому! Слава вічному Господу живому! О, мої брати, сестри, я також згадую даже за Валтасара. Ви знаєте, однажды цар Валтасар, котрий принесли от його сосуди з дома, Єрусалимського, декуди приніс Навходоносор його отець, Вініос, і він дозволив, щоб принесли його. Ось іменно там він строїв пир і піршествував, і з тих сосудом пили. І ви знаєте, коли пили, і начав Валтасар славить богов золотих, написано, серебряних, медних, дерев'яних і так далі,
Ви знаєте, він не прославив Бога, а він начав славить іменно те все земне, котре не має дихання в чолові, то є дихання живого, котре не чує. Хіба золотий стукан може почути? Не може. Але ми знаємо, ви знаєте, Господь може так вести і може так зупинити і так розуміти того чоловіка, який буде славити, який буде служити йому, який познає, що дійсно є Бог живий. І коли ось вони славлять, є там кість руки напротив лампади, ви знаєте, пише «Мене, мене, тепіл у парсі». Ви знаєте, злякавшись цар. Цар злякав, задрожали коліна, страшно стало йому, тому що кість руки, хоч представте собі, пише, і воно такі є слова, і ніхто не може прочитати. Страшно для цара, мої брати, сестри, як ви знаєте, як ми буваємо безпечні, коли, кажеться, немає кого-то вірока для нас. Коли ми отак своїм путем сіємо, ви знаєте, собираємо, купуємо, продаємо, і так своїм чередом все йде, йде, і думаємо, що так воно й буде. Але прийде час, мої брати і сестри, прийде час, як прийшов час для Валтасара, котрий вже був приговор від, ви знаєте, всевішнього цара. Каже, ти не прославив того цара, який є над царами, ти не прославив, ви знаєте, який ж то цар. Тільки не знав каже, за Навуходоносора. І знаєте, коли Даніїл там йому об'ясняв, ти ж знав, каже, положення свого отця, як Господь, каже, його смирав. Ти знав положення. І якщо ми скажемо, брати сестри, що ми не знали, як нас Господь вів, а хто ми так сказати? Чи ж ми не знаємо, як наші батьки нам розказували про милості Господні? Чи ж ми не знаємо, не вкусили, які була Господь, які він добрий до нас, чи ми не знаємо, скільки він протягнув руки до нас і так далі. Але якщо ми не смираємо свого серця, мої брати і сестри, то він, ви знаєте, смирає Навуходоносора, а далі каже, хіба ж ти не знав то свого серця? Знав. А чого ж ти не смирив того серця свого? Чого не смирив? І за то, що ти не смирив, ось там кість. Руки пише, мене, мене, пепел у пасіні. О, посія, при дорогі, що посія, бо літят орли і ці. Унесуть зерно пшеницы, и шишься ты его, и лишишься ты его, что Yeah.
мислями и в деле. Була у Бога і є у Бога. І людина була задіта в Божу славу і лишилась цієї слави. Який любить своє твориво, людину, браті сестри. Він не хоче, щоб людина була нагою. Хто тобі сказав, Адам, що ти нагий? Хто тобі сказав? Бог питався там недавно. Може, ти їв? І вже Адаму не було куди здавати назад. Я їв, але ставку зробив, що то жінка. Ну і жінка. Далі по інстанції це змій. Але, браті і сестри, ми з вами вибрали для того, щоб Богу возносили славу з нашого життя. І Псалом 64 каже: «Тебе, Боже, принадлежить хвала на Сіоні, і тебе воздасться обет в Єрусалимі. Ти слышиш молитву, к тебе прибігає всяка хвала». Я не буду, браті і сестри, щось тут надто вам розказувати. Ви це все знаєте. Люди, віруючки, ходять зібрання по 40-50 років, кожен може бути проповідником. І всю Біблію не перекажеш. Нам треба соприкоснутися з Божою силою, щоб бути обновленим. Ви знаєте, коли Асав мав проблему, і дуже серйозну проблему, я, каже, не міг розуміти, як то так. Нечестиві благоденствує, праведник страждає. Це не може бути. І це його мучило. Томило, і до тих пір, каже, це було зі мною, поки я одного разу не війшов у святилище. І що там сталося? І там йому Бог відкрив очі в святилищі. В присутності Божій ця людина побачила скользкі путі, на які стоять ці люди. І сказав, виходячи з святилища, мені благо приближатися до Господа. Браті, сестри, коли людина входить в присутність Божу, в єднання з Богом, вона виходить новою людиною. Ти підеш, каже Самоїл, до молодого чоловіка одного. І ось тобі прикмети, які з тобою стануться. І коли станеться з тобою те, що на тебе зійде Дух Божий, ти будеш пророкувати і станеш новою людиною. А другий чоловік, помазаний Божий, казав, якщо зі мною це зробити, то я стану як прочі чоловіки. От вам, дивіться, така різниця невеличка. Зійде Божий Дух, ти нова людина. Відступить Божий Дух, ти звичайна людина. Ти можеш знати все досконально, Біблію наїзусь читати, немає діючої сили, ти звичайна людина, ти по плоті воїнствуєш. Щоб нам сьогодні воздати Богу славу, брати сестри, нам треба війти в присутність Божу. І це ми зробимо практично. Практично зробимо зараз. Ми будемо йти до Господа. Всяка армія, яка йде на сраження, вона проходить осмотр. І начальник оглядає свої ради, дивиться військо, з чим же він піде воювати. Браті і сестри, ми були в одному собранні, я кажу до братів, браття, будемо робити те, що ще ми не робили. Дивляться всі, що ж будемо робити? Будемо молитися, якщо треба, навіть один за одного, щоб люди сповнились силою Божою. Там було невелике зібрання, і почали люди виходити вперед. Там у серед собрання отак, і ще... Не кінчали навіть. Як у браття, якщо треба, то там кінчите, там буде видно далі, як воно буде. Почали люди виходити попереду. Не робили так вони. Вони завжди проповідали і співали. Ну, те звичайне, що ми всі робимо. Ну, коли почали молитися, вийшов брат, ну, я знаю, трошки молодше може забрати Дем'яна. Що ви хочете, брат?
Я хочу Бог Духом Христи. А на вас Дух Святий зійде зараз? Ну, я віру. Ні, скажіть своїми устами, зійде на тебе Божий Дух? Ти приготовив серце? Ти не маєш запинання? Ну так, ні, то будемо молитися, проси, щоб Божий Дух зійшов. І коли почали молитися, цей брат старець почав молитися Духом. Брати, сестри, коли Божий Дух сходить, знутра течуть річки. Можете молитися, сказати, браті, сестри, давайте звершимо молитву, бо середина зібрання, сьогодні благодатне зібрання, де встав, 3 хвилини помолився, скільки є в розумі, вроді й подяку складаю, але воно не виливається. Треба, щоб потекла річка. Коли вона потече? І сповнились Духа Святого. Но коли в серці є нечистота, коли в серці немає миру, не войде туди Божий Дух, щоб тебе сповнити. Ти будеш молитися природньо, будеш молитися від розума і будеш томитися і ждати. Коли ж вони кончать? Та скільки можна вже? А де коліна стоїть, так вже коліна болять. Но коли ти сповнений Божим Духом, ти не замічаєш часу. Бо ти виходиш з цієї сфери, ти входиш в прихильність Божу. Я, брати і сестри, просив би сьогодні всіх вас. Так молитися. Ми зараз так будемо звершати молитву. Щоб то не було формально. Якщо формально, лучше не молись. Не томися, шукай себе, стій і шукай себе. Коли заговорить знутри тебе. Ну я ще спитаю, брати і сестри. Все-таки, маючи боротьбу таку духовну, ми хочемо мати перемогу. Ми хочемо, щоб вийти все-таки на ті простори, де душа свободно співає. Може, тут у нашому собранні є люди, які ослабли, ну нема вас молитви. Вам треба допомога, обща допомога, щоб сила Божа прийшла. І вона прийде вам на допомогу, але ви себе повинні об'явити. А ну, брати і сестри, я попрошу так, якщо такі люди є, і вони можуть це зробити, встаньте, щоб ми побачили, хто ослаб, хто нуждається в обновленні духовному сьогодні. Є такі люди чи нема? Щоб встали і показали себе, що то я така людина. Ми нічого з вас більше не будемо требувати. Ви сядете назад на своє місце. Вас так не практикується, я розумію. Ну я нічого новше з переводу. Я просто питаюся зі своєї сторони, чи є тут такі люди? Нема. Якщо нема, брати сестри, то дуже добре. Дуже добре. Тоді ми будемо сповнятися з Духом Божим. Ми зараз себе побачимо, яким є. Ми будемо просити, браття, давайте ми станемо на сторожу. Сестри, станемо на сторожу Господню і будемо кликати Божу силу. Ми не можемо іначе проводити собрання наші. Не можемо. Люди знають Писання, дуже добре знають. Но дії благодатного і сили не вистачає. Чому? Причина на то є. Ви хочете їх знати? Ти причини? Заглянь в своє серце кожне. І не треба великого відкриття. Заглянь у серці, ти дійдеш. Он прийшов до облічить мир. Но коли ми соприкасаємося з миром, він приходить і облічає і нас. Це Божий Дух. Це не те, що проповідник облічає, встає звідси. І вона якось так вроді не сприймається. Божий Дух облічить. Я буду просити з моїми братами зараз, щоб прийшла Божа сила сьогодні в собранні. Тоді ви будемо бачити себе. Давайте встанемо для молитви. Что не видать конца пути, не говори, что ты устал, по нём идти, не говори, что ты не смог.
Еще один день, чтобы благословить его имя. Слава нашему Господу! Наш Господь добрый. Наш Бог добрый, отдав его единородного сына, чтобы умер за весь мир, чтобы мы могли быть спасены. Не можем это читать. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стиха, сказал так, ибо так, возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Чтобы имел жизнь вечную. Я хотел бы рассказать о вопросе, который много раз я ответил много людей. Это, когда люди видят суда моего пальца и спрашивают, а почему тут белый, а почему тут черный? Но только Бог и знает, почему тут белый, а почему тут черный, потому что Бог творил мир и все, которые в нем живет. Только Господь нашего знает, почему есть разные люди в мире, но Он любит и любит всех, которые в мире живут. Слава нашему Господу! Тут в мире мы можем быть разные кожи, разные мнения, но там в небеса будет все одинаково. И будем все благословить Господи в один только язык. А сегодня я тоже хочу песню на португальском языке, потому что на украинском не могу петь. Но Господь знает все языки мира. Эта песня сказал так. Господь меня спасал. Он меня превратил на нового человека. Но после спасения, а что я платил? Или что ты платил, когда Господь тебя спасал? Когда Он тебе давал спасение, а что ты платил? Только аллилуйя, то есть спасибо. Только аллилуйя мы платили за спасение. И спасибо ты тоже будешь платить, если ты отдашь свою жизнь сегодня Господу. Еще дальше сказал так, ибо не послал Бог Сына Своего в мир, и чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Не послали, чтобы судить, но чтобы спасать мир. Сегодня день спасения. Сегодня день спасения, чтобы не было поздно в твоей жизни. Сказал, верюешь в Него, не судишься. Верюешь, если ты сегодня поверил, то не будешь судиться. А не верюешь, уже осужден. Потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. Я буду петь на португальском языке. Христу и Салва! Transforma Cristo e salva e transforma depois que salva
Catenada di pagar, nha pagamento. Aleluia, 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 aleluia. Nada de pagar, não tem nada de pagar, nha pagamento. Aleluia, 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 aleluia. Oh.
За все благодеяния и милости скажем слава нашему Господу. Сегодня братья пели псалмы различные и выражали такие слова: «Время жатвы подошло». И ныне они пели о том, что за обильный урожай благодарим мы Господа, и если мы получаем этот обильный урожай, тогда легко, братья и сестры, благодарить своего Творца, своего Создателя. Сердце с радостью, оно благодарит тогда Господа. Но не пели этот псалом, и мне пришел второй псалом на память. Если в загоне не будет скота, виноград не даст плода, как тогда мы способны благодарить своего Создателя? И во время этого праздника жатвы я так сидел и размышлял, хорошо, чтобы сегодня говорили старцы, вспоминая свои дни жизни, как на их протяжении всех лет жатва и сеяние, оно не прекращалось. Были у них различные времена жизни, времена скудости, времена изобилия. И как времена скудости они благодарили своего Господа. Я бы хотел, чтобы сегодня они следующему роду эту передавали, потому что наше поколение, оно не так знает время голода, как сегодня седовласые старцы. Хотя бы, конечно, каждому из нас в своей жизни что-то приходится переживать, и особо в настоящее время что-то для человека приходится переживать. И как мы, братья и сестры, благодарим своего Господа? Вспоминая свои дни жизни прошлые, когда было также одно из времен, где я рассуждал порою, где где-то сдать бутылки из-под молока и взять кусочек хлеба, сидел в служении, об этом размышлял, хотя бы понимал о том, что не должно так быть, я должен слушать Слово Божие, но оно приходит на память, потому что смотришь, что вы мои закорма. Друзья мои дорогие, но Слово Господне нас говорит о том, чтобы мы свою надежду возлагали на своего Господа. И так однажды, рассуждая в воскресный день над Словом Божьим, держа его в руках и рассуждая о пути своем, о пути человеческом, размышляя о том, как некоторые люди живут в этом мире, туда он повернется, в его все есть, туда он повернется, он приобретет в его везде успех. И Господь открывает одно из мест Священного Писания, книгу пророка Малахии, 3 главу, с 14 стиха. «Вы говорите тщетно служение Богу, и что хочется, что мы соблюдали постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицем Господа Саваофа. И ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивать себя делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются целы. Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это. И пред лицем Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милый человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим ему». Когда я прочитал это место Писания, братья и сестры, предо мной предстала картина жизни человека. Я многое увидел в этом месте Священного Писания, путь человеческий, по которому он должен идти. И Господь научил меня, что в то время увидите разницу между служащим Господу и неслужащим. Порой в нашей жизни, братья и сестры, мы обращаем свое внимание, порой на наши недостатки в плотской жизни и теряем надежду свою, но возлагающий на Господа. Как Писание говорит, что не видел праведника без куска хлеба. И по настоящее время, я думаю, что каждый из нас не видел нужды в куске хлеба. Если мы полагаемся на своего Господа, на своего Искупителя, Богу все возможно. Богу возможно, послать ворона, чтобы принес кусочек мяса, чтобы принес кусочек хлеба. Богу возможно
чтобы из малой горсти муки спеки эту лепешку, накормить человека Божья, и чтобы мука в капке, она не прекращалась и не прекращалась в масло в кувшине. Если мы свою надежду возлагаем на своего Творца и способны Его благодарить в своей жизни, Богу это возможно. Но Бог зачастую, братья и сестры, проверяет нас, нашу надежду, как мы возлагаем на Господа. Взирая на мужа Божьего Авраама, который в своей жизни для своего племянника сделал предлог им разделиться, и он дает для него такое предложение: «Если ты пойдешь направо, то я пойду налево, а если ты налево, то я пойду». Бывает летний порой, когда солнце радует нас, час испытания черной рукой небо закроет для нас. Пусть даже не станет обед в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Пусть даже не станет обед в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Если бывает, теряешь что-то, вспомни слова Иисуса Христа. Где ваша ценность, там сердце будет, значит, потеря невелика. Пусть даже не станет обед в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Пусть даже не станет обед в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Шановні брати та сестри, оцей такий чудовий, по-осінньому одягнутий день, на моєму серці гаряче бажання разом з вами сказати «Слава Богу!», що всі ми могли бути зібрані на цьому місці, щоб слухати Слово Боже. І для продовження нашого служіння я бажаю би прочитати одне місце Слова Господнього, де я записано в книзі псалмів, 134-й псалом українського перекладу, такі слова. «Благословіте Господа всі раби Господні, ви, котрі стоїте в домі Господньому, підніміть руки ваші і в святині благословіть Господа, і Господь, Творець неба і землі, поблагословить тебе Сіону». Ви знаєте, слухаючи сьогодні Слово Господнє, радіє серце наше, тому що це є небесна пожива для нашої безсмертної душі. Ви знаєте, Христос сказав, коли був у пустині, випробуваний від диявола, сказав: «Не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, що виходить з вуст Божих». Для нашої безсмертної душі ось ця земна пожива, вона не дає користі, правда? Ми сіємо хліб, ми його збираємо для того, щоб жити фізичним життям. Але крім нашого фізичного життя, ми маємо ще духовне життя. Наша душа, вона теж потребує хліба. І цей хліб для нашої безсмертної душі – то є Слово Господнє. І сьогодні ми відчуваємо, як непомітним образом для нашого ока, ось наша душа, вона оживляється цим небесним хлібом. Ми відчуваємо, як та небесна манна, вона падає в серця наше, слава Богу. Пам'ятаю історію, яку розказувала перед своєю смертю матір Ярла Песі. Коли вони приїхали в Росію, Господь післав їх для того, щоб проповідувати Євангеліє, бути місіонерами в Росії. І ось вони виселилися з корабля на березі Росії. Був холодний осінній день. Можливо, набагато холодніше, як сьогодні. Падав дощ. І ось коли люди розійшлися, вони лишилися на березі. Матір
батько і маленький ярлописці на руках. Він був тоді немовлям, не було що їсти. Ну, знаєте, місіонери, вони є бідні люди. Вони ось живуть за рахунок пожертвувань інших людей. І ось матір споминає той час, і вона розказувала, як не було що їсти, не було куди йти. І ось дитина плакала на руках, не було що дати. Часто в житті нашому ми не цінимо Божими благословіннями, якими Бог благословляє наш край та землю нашу. Ми вдосталь маємо всього, хліб та до хліба. Турбувалися, що буде, який врожай будемо збирати в цьому році. Така спека була літом, таке сонце палило, ви знаєте, на нашу землю, на наші піски, і ми думали, не буде хліба. Але коли сьогодні ми дивимось, які закорма наші повні хлібом, серце каже, слава тобі, Боже, тому що Бог благословив, і ми маємо вдосталь, і через це ми забуваємо славити Бога. Ось чоловік, місіонер, побачив свою картину, дитина плаче на руках своєї жінки, немає що дати їсти. Серце жалося і пішов вдоль берега. Він ішов, і жінка каже, я знаю, я знала, куди пішов мій чоловік. Він пішов плакати перед Богом. І ось він пізніше розказував, я йшов і плакав. Я виливав свою проблему перед Богом і казав, Боже, ти післав мене сюди, в Росію, проповідувати твоє Євангеліє. І я приїхав, і ось перший раз, ну перший, коли я ступив перший крок на цю землю, бачу, яка проблема. Нема де жити, нема що їсти, що робити. І йшов і плакав. І коли він йшов і плакав, він побачив на зустріч йому вдоль берега хтось іде. Підходить чоловік, і ось він держить в руках якийсь пакунок і передає, і каже, це для тебе. Я взяв цей пакунок, подякував. Ось він пішов в нову обратну сторону, а я пішов до своєї дружини. Коли я прийшов і розвернули той пакунок, там була свіжа небесна манна. Я зрозумів, Господь післав ангела свого. Ось каже, матір Ярлописці, ми стали на коліна там, на березі моря, і подякували Господу. Ми підкріпилися тою манною, нагодували сина свого. Приїхали люди і забрали нас, і так все чудно було устроєно. І ми мали чудових проповідників, місіонерів, які святкували нам Слово Боже. І в часи трудні для нашої країни, і по радіо, ось цей син тих батьків, Ярлописці, багато підтримував нас, християн, своїми промовами через радіо. Слава Богу! Шановні мої, ось це Слово Боже, яке ми чуємо сьогодні, то є небесна манна, яка є свіжа, яка є тепла, яка зігріває душу нашу і дає життя, дає нам натхнення йти далі і ставити Господа нашого. Слава Йому! Сьогодні тема в нас. Тема подяки Господу за всі благословіння Божі, за ті багаті дари, які при Божому благословінні дала наша земля для нас. І ви знаєте, ми не повинні бути скупі на подяку Господеві. Як часто ми буваємо скупі, як часто ми мало дякуємо Богові. Але коли в нас якась є проблема, ми так багато просимо, Боже, дай відповідь свою, Боже, вступися в цю справу, допоможи, облегчи страждання, хіба не так? Так є в нашому житті. Але сьогодні, і це дуже добре, що церква ця збужує, вона прийшла до згоди зробити таке зібрання подяки Богові. І нехай наше серце в цей час, воно буде відкрите, щоб славити Господа. Ми сидимо на наших скамійках, так чудово співають брати, чудово проповідується Слово Боже, але серце наше нехай славить Бога. Ми повинні серцем нашим казати, слава тобі, Боже, слава тобі за всі благословення твої. І ви знаєте, ми прочитали місце Слова Господнього, що один із мужів Божих сказав такі слова, благословіте Господа, всі раби Господні, що стоїте в домі Божому. Ви знаєте, кожен із нас має ось право і повинен прославляти Господа, благословляти. Це значить приносити подяку серця Господеві. І нижче, останній вірш написаний так.
і Господь, Творець неба і землі, поблагословить тебе. Благодарю тебя, мой Бог, за очи, какими вижу все, что сотворил. Я знаю, кому сильней, как ночи, кто видит солнце только в снах своих. Благодарю тебя, мой Бог, за руки, каким я могу держать твой хлеб, тирать слезу. Печальный час разлуки, еще могу трудиться на земле. Благодарю тебя, благодарю тебя, и благодарение. Тебе взываю я, тебе взываю я. Нашу увагу на те, що не медлить Господь виконанням своєї обітниці, але довготерпить кожного з нас, щоб ми мали спасіння. Я хочу читати Слово Боже, яке записане з другої послання Петра, з 3 глави, 4 стихи, нижче такі слова. А говорящий, где обетование пришествия Его, ібо с тех пор, как стали умирать отцы, от начала творения все остается так же. Думающие так не знают, что вначале Словом Божьим небеса и земля составлены из воды и водою. Потому тогдашний мир погиб был потоплен водою, а нынешние небеса и земля, содержимые тем же Словом, сберегаются ему на день суда и погибели нечестивых человеков. Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как тысяча лет, и тысяча лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медление, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Придет же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса с шумом придут. Дикие же, разгоревшись, разрушатся земля, и все дела на ней сгорят.
Если там все это разрушится, то каким и должно быть святой жизни и благочестии вам, ожидающим и желающим пришествия Дня Божия, который воспламененные небеса разрушатся, разгоревшие стихии растают. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. И так, возлюбленные, ожидая сего, пошитесь явиться пред Ним неоскверненными и непорочными в мире, и долготерпение Господа вашего почитайте спасение. Друге місце, дорогі браті і сестри, ми нагадуємо так, що як було в дні Ноя, в дні Лота, так буде і в дні пришествия Сина Божого. Тому що як і тоді женилися, виходили замуж, будувалися, строїлися і так далі, все продовжується по настоящий день. І це ми бачимо, дорогі браті і сестри, і співчуваємо, і бачимо своїми фізичними очима. Все воно так іде. Все воно так є, але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що як тоді, в часи Ноя, в часи Лота, хто оставався вірним для Бога, хто був з Богом, вони мали уділ відповідний, уділ від Бога. Дорогі браті і сестри, так буде сьогодні з голубицею цього останнього часу, де ми читаємо, в откровенні, що дано було їй являтися вісон чистий і святий, вісон же є справедність святих. Дорогі браті і сестри, то є время підготовки того, щоб невіста Божа, вона могла підготовити своє життя, вона могла підготовити ті одежі, щоб вийти на зустріч жениху, коли настане той брак агнця. І, дорогі браті і сестри, невіста вийде, щоб сочетатися з небесним женихом. То і буде той день, де багато людей розлучиться. То і буде для багатьох людей той день, який ожидали вони все своє життя, щоб достигнути того дня. Тому, дорогі браті і сестри, який період часу це займе? Ми бачимо, що для Ноя Бог сказав так. І війди в ковчег ти і те, що він повелів йому взяти. Тому що через 7 днів полється той дощ і буде литися на землю. Дорогі браті і сестри, що говорить цих 7 днів сьогодні для нас, Церкви Божої на землі? Для всіх тих, дорогі браті і сестри, які чують Слово Боже і не чують його, що приносять цих 7 днів? Ми не можемо зрозуміти, дорогі браті і сестри, і сказати, в який період воно це все займе на землі. Але знаємо одне те, що Бог оприділив той час, щоб Божа невіста вона могла приготовитися і була готова на всякий час. Ще раз сказати слава Богу. Слава Богу. Я прочитаю дуже коротенько місце Слова Божого. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 3 вірша, з 20 вірша. Із пришедших на поклонение в праздник были некоторые ельни. Они подошли к Филиппу, который был из их Саиры Галилейской, и просили его, говоря, «Господин, нам хочется видеть Иисуса». Филипп идет и говорит о том Андрею, и потом Андрей Филипп сказывает о том Иисусу.
Я згадую одне місце із Слова Божого, коли 5 чоловік із колена Данова шукали уділа. І вони прийшли на гору Єфремову, додому Міхі, і там почули голос одного молодого левіта і задали йому 3 запитання. Я хочу задати ці запитання сьогодні в нашому собранні. Перше запитання. Хто привів тебе сюди? Що ти тут робиш? І чому ти тут? Хто привів тебе сюди? Що ти тут робиш і чому ти тут? Брати і сестри, чому ми тут сьогодні? Скажіть. Ви скажете, ми прийшли, щоб прославити Господа. Ну, звичайно, у збожий день подяки, свято жнив, дякувати Господу за жнива, за все, що ми маємо. А чи готове серце наше славить Бога сьогодні? Скажіть. Хто привив тебе сюди? Що ти тут робиш і чому ти тут? Ми прийшли на це місце, ми бачимо багато братів, є багато проповідників, знаменитих проповідників, і, можливо, хто сидить і думає, о, якщо встане цей брат, хороший проповідник, він зараз зворушить служіння. Та я вам хочу сказати, нам потрібний сьогодні Ісус. Амінь. У нас ці 2 чудові групи, які Бог благословляє. І я не раз свідок через їхні пісні Дух Святий торкався багатьох сердець, але сьогодні їм потрібний теж Ісус. Сьогодні братам-проповідникам, знаменитим проповідникам потрібний Ісус. І ми чекаємо Ісуса. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні підняли його очі до неба, звідки приходить допомога і прийде Боже благословіння. Хто привів тебе сюди? Що ти тут робиш? Чим ти займаєшся в цьому собранні? Можливо, ти судиш проповідника? Можливо, думки сьогодні десь вдома? А може ти кажеш, за що дякувати, що картошки немає, що картошка не вродила? За що дякувати Господу? І ми часто по привітці приходимо на зібрання. І приходимо, і такими уходимо. Прийшли люди, було свято в Єрусалимі. З усіх околиць поз'їжджались, посходились люди. І там були євіни, і вони прийшли до Філіпа і кажуть, нам хочеться бачити Ісуса. Вони на святі хотіли бачити Ісуса. Сьогодні свято. Сьогодні день подяки для Господа, але сьогодні нам потрібний Ісус. Скажіть, брати і сестри, хто може від щирого серця подякувати Господа? Апостол Павло в Писанні до Тимофія каже, велике надбання бути побожним і задоволеним. Я вам скажу відверто, тільки людина задоволена може прославити Господа. Но якщо я не задоволений сімейним положенням, політичним, економічним чи любим положенням, я не можу прославити Господа. А хто дає довольство? Скажіть, Ісус, Син Божий. І я хотів би, щоб і той Ісус, він сьогодні прийшов до нас. Нам хочеться бачити Ісуса. Він є мир наш. І там, де нема довольства, і коли приходить Ісус, там є спокій, там є мир. І тоді йде подяка для Господа. Нам хочеться бачити Ісуса. Багато людей хотіли бачити Ісуса. Я не буду довго затримувати вашої уваги. Я хотів би, щоб зараз ми будемо молити, щоб прийшов Ісус до нас. І були вирішені твої проблеми, твої питання. Я пам'ятаю одну жінку, яка хотіла бачити Ісуса. Вона 12 років була хворою. Вона витерпіла весь свій маєток на лікарів. Ніхто з лікарів їй не допоміг. Напевно, самі знамениті лікарі не змогли допомогти. Всі гроші, весь маєток витерпіла на них. І прийшла ще в гірше становище. Але вона йде до Ісуса. Вона хоче бачити Ісуса. Велика толпа завжди слідувала за Ісусом. Але ця жінка протиснується через толпу людей і тихенько доторкнулася до Ісуса, до одежі.
Ісходить сила Божа і приходить зцілення. Ісус каже, хтось доторкнувся до мене. Учні кажуть, дивись, з усіх сторін торкається тебе. Але він каже, ні, особливо хтось доторкнувся до мене, тому що я відчув, зійшла сила. І тоді жінка не змогла втриматись. Той Ісус, він потрібний сьогодні тобі. Може, ти в подібному стані, хвороба розбила тіло твоє, ніхто не міг допомогти. І клич сьогодні до Ісуса, доторкнись до нього, він є тут. Амінь. Я пам'ятаю другу жінку, яка вела аморальний образ життя, вона втомилась в своєму житті. Велика ноша гнітила її. Їй ніхто не міг допомогти, вона біжить до Ісуса. Вона падає в ніг Ісуса, сльозами обливає його ноги і волоссям тирає. Її засуджують, але її не засудив Ісус. Сьогодні ти сидиш в цьому собранні, і велика ноша гнітить тебе. Ти прийшов з узлами, ніхто не може розв'язати цих узлів. Але клич до того, який може розв'язати узли. Сьогодні корабель твій закривають хвилі, і він тоне, опускається на дно з кожним днем. Ісус іде рядом. Він хоче зайти в твій човен. Амінь. Парамент. І будемо зараз молитись, піднімайте очі до неба, і прийде Ісус в твій човен. Якщо ти хворий, то торкайся до його одежі і прийде зцілення. Нам хочеться бачити Ісуса. Той, який зціляє всяку хворобу і неміч людям. Той, який хрестить Духом Святим. Той, який знімає тягарі. Той, який прощає гріхи. І каже, я більше гріхів не згадаю. Якщо прийшов з гріхами, кайся сьогодні, прийде прощення. І він каже, я більше не згадаю гріхів. І ти прийдеш новим цього місця. Нам хочеться бачити Ісуса. Брати і сестри, давайте схиляємось. І будемо просити, хай прийде Ісус і рішить всі наші проблеми. І прийде благословіння Боже. Давайте скажемо, як сказав Яков, не відпущу тебе, поки не благословиш. Амінь. Молимось. І вони не я желаю, щоб ви подошли ко мені к істочнику благодаті моєї, і мене клали ти, Отче. І бо у мене все вже готово, даби благословити вас на місці цьому, даби напитати ваші душі, і на мене клали завтра, Отче. І бо як многі прийшли сюди з нашими гріхами, мене клали саме, Отче. А я желаю усвободити, при мене клали всіх, і желаю я, при мене клали, подати благословення моє, і мене клали ти на мене, Отче. І так подойдіть ко мені смиренні сердець ваших, за мене клали ти на очі. І я не відверну вас, но приму вас, і мене клали ти на очі. І помилость моя велика, і мене клали ти на очі, за мене клали. Ох, і мене клали ти на голова така, що пала подарайте. І вони вечно будуть звучати за умилості моєї, і мене клали ти на очі, і мене клали. І так, діти мої, і спользуйтесь, я время було приємне, і Бог при мене клали, скарбала клали. Влізяться времена трудні, і пала мене даспора клади, скажу, буду судитися з народом моїм, скарбала клади за гріхи і за беззаконня. І так очистите руки грешні, при мене клали, і серця своїх, при мене гете, і подойдіть ко мені, і я благословлю вас. Амінь. Боже великий,
сестри, ви ще не устали? Чи вже спішите додому? Ні ж? Будете слухати Слово Боже? Але я прошу вас молитися. Амінь. Сьогодні брат задавав питання, три питання задав. А в мене є ще четверте до вас усіх. Хто повісив замка на ваші уста в сьогоднішньому зібранні? Ви знаєте чи ні про це? Якщо ми прийшли сьогодні дякувати Богу, то давайте ми будемо якраз стремити за те, щоб прославити ім'я нашого Бога. Алілуя, слава Богу! Я надіюся, що все ж таки нас Бог благословить. Брат прочитував Слово Боже, коли говорив, що багато навіть єлени прийшли в Єрусалим і питали, чи не прийде на це свято Ісус Христос. Ви знаєте, мені прийшлося бути в Єрусалимі, кругом там по тих горах проїздити. Я думаю, що коли люди йшли, можливо, навіть і сотню кілометрів, якщо навіть з Назарета пройти до Єрусалиму, це приблизно 140-150 кілометрів. Вони йшли пильною дорогою, можливо, і ноги їхні там спотикались, тому що в основному каміння на дорогах. Але вони прийшли туди і задавались питанням. То ще мало того, що вони прийшли, але для них потрібно побачити було Ісуса Христа. Чи не прийде на це свято Ісус Христос? Тому що майбутнє свято без Ісуса Христа для них було не свято. Я хочу сказати, що в своєму житті я багато стремився познати істину, побувати в різних храмах. І був я у деяких храмах, хочу сказати, у буддійському храмі, мусульманському храмі. Я дивився, як там моляться мужчини, одні мужчини, можливо, десь чоловік 800, це було якраз під час обідної перерви, коли на производство була перерва, ішли мужчини, але ні одної жінки там не було. І вони молилися до свого Бога, до Аллаха. Мені прийшлося бесідувати з ними, з двома, значить, узбеками, це було в Ташкенті. І він каже, що ми віримо в Магомеда, Явру добре, а ми віримо в Ісуса Христа, християни вірять. Ваш Магомед, коли воював, був войовничий, вбивав людей і так далі, він помер, чи його вбили, і він сьогодні мертвий. А вони кажуть, що колись живе. А наш Ісус Христос, якого розп'яли на хресті Голгофи, у третій день воскрес і тепер живий. Алілуя! Я говорю, є превосходство, що наш Ісус живий сьогодні. Був я у буддійському храмі, це от Улан-Удэ, десь 100 кілометрів, спеціально наймали машину, таксіста, щоб побачити, як люди там служать тому Будді, який теж не живий на сьогоднішній день. І зваяння буде приблизно так, як я, до половини, і тисячу башків золотих, позолочених, отам на тих полицях. Є жертвенник, на якому там отой священник їх служить. Я подивився, вони служать мертвому Буддові, який не воскресає, який не помагає, який не освобождає. І ми читаємо, що Давид сказав, що всі боги народом – ніщо, а наш Бог небо і землю сотворив. Алілуя, слава Богу! От ми віримо такому Богу. Ми віримо такому Богу. Я хочу сказати, що сьогодні дуже багато людей шукають Бога. Навіть літньою порою, коли я з'їхав з Дубна, я дивився, сім жінок йшли до Почаєва. І одна з них читала Євангелію прямо на ходу. І я думаю, теж люди шукають Бога. Йдуть по чаю, знаєте, наші баби, наші діди ходили по чаю поклонятися. Заборонено було їхати там на якомусь возі чи на машині. То треба було пройти пішки туди і там знайти десь якусь отраду для своєї душі. Вони так вірили, що там вони знайдуть прощення гріхів. Там за гроші моляться ті священники, монахи. І вони так вірили. Можливо, хтось з них там, можливо, якусь долю, і, можна сказати, отримав якось облегшення, тому що вони так вірили. Але сьогодні, дорогі друзі, ми віримо в Бога, який наповняє всю вселену собою. Алілуя, слава Богу! Де тут проповідників? Я прямо хочу сказати, що вони говорять, то Бог приходить, то Бог уходить, як будто би він як чоловік. Браття, сестри, написано, що небеса небесні вміщають слави Божої. Браття, сестри, він є скрізь. Він повсюду, він наповняє собою всю вселену. Але треба задати питання, чи він живе у моєму серці? Чи він живе у моєму серці? Написано, я стою у двері, стучу, хто услышить голос мой. Откроє, бо йду к нему, будуть вечеря, і он со мною.
Ви знаєте, що ми можемо сидіти, ми розуміємо, що Бог наповняє всю вселену собою. Але якщо ми сидимо і не впускаємо Його в наше серце, ми останемося пустими, які ми прийшли на це місце. Якщо вірити тому, що Дух Святий сказав, що сьогодні прийшли деякі з ношою, то яке свято може бути для них, брати і сестри? Христос сказав, я хочу, щоб радость моя була у вас совершенна. Алілуя, слава Богу! Слава Богу. Совершенна! Яке ж то свято може бути, коли людина стінає, коли людина ну, не ходить собі якось спокою і тому подібне? Я розумію, що коли вона є свободна, коли вона в свободі, вона є радісна, вона є совершенна. Недавно цю п'ятницю одна сестра йде зі мною, вона в прошлому році прийняла хрещення, має вищу освіту, а друга сестра вже в Америці поїхала, поки в гості, теж має інститут і університет. І розказує мені, ділиться. Я дивлюся, в нас завжди сіяє її лице. У мене є керівником одної фірми. І каже, я подзвонила до своєї сестри, а потім каже, як ісповнилась Духом Святим, а та я з того конця ж, де за 20 тисяч кілометрів, каже, ми лікуємо у телефоні. Тому що вони прийняли Ісуса Христа, який освободив їх від гріха, який спас їх від вічної загибелі, і вони сьогодні радіють Ісусу Христу. Чи така радість є у нашому серці, брати і сестри? Чи ми відчуваємо ту радість спасіння, яку дав для нас Христос? Можливо, ми колись відчували, але пройшов деякий період часу, і ми потірали її. Давайте будемо шукати. Ми знаємо, коли Христос йшов своїми батьками, з Марією, з Йосифом, а потім Йоанна стало, вони туди-сюди бачать, що немає. Давай вертатися, давай шукати, де він є. Так, можливо, сьогодні нам може обернутися там на той шлях, подивитися, де ми потірали Ісуса Христа, де ми потірали спасіння нашої душі. Чому сьогодні, дорогі друзі, немає радості? Написано, що Царство Боже не більше підіє. Но праведність, мир і радость Дусі Святому. Алілуя, слава Ісусу! Дусі Святому. Якщо ти Духа Святого не маєш, або, можливо, він не має свободи в твоєму серці, то радості тобі не буде сьогодні. Але я вірю, брати і сестри, що для тих, хто прийшов з ношою, є для нас свобода. Є у Ісуса Христа свобода. Він може освободити в одне мгновення. Скільки потрібно було для того розбійника, який висів на хресті, там рядом з Ісусом Христом? Ми знаємо, що один з злословів Ісуса Христа казав, що ти Син Божий, зійди з Христа, ми віримо в тебе, і, можливо, спаси себе і нас. Але другий зовсім по-іншому думав. І другий, майбуть, думав, подумав той роковий момент і каже до Ісуса Христа, вспомни про мене, коли будеш у царстві твоїм. Він зразу попередив того, каже, ти говориш, значить, зовсім так себе ведеш. Ми достойні прийняли наказання, він теж праведний і звертається. І Христос каже, що нині зі мною будеш в раю. Алілуя, слава Ісусу Христу. Ви знаєте, як добре жити праведним життям. Для нього смерть не страшна. Для нього смерть не страшна. Я розкажу про дві смерті, брати і сестри. Я розкажу, у нас недавно був похорон. Похоронили ми одну сестру. Вже їй років 40 було. Але вона старалася служити їм своєму Ісусу Христу. І коли вона вмирала, то мені подзвонили, що вона вже при смерті. І я приїхав її, заставши в живих. То було десь ще 3 години до смерті. І я питаю її, Віра, ти скажи мені, ти обійшла своє життя? Вона каже, що обійшла. Ну що ти бажаєш сьогодні? Жити, оставатися в цьому світі? Ти хочеш помолитися за тебе, щоб Бог тебе оставивши в живих? Чи хочеш перейти вже? Вона каже, що краще я хотіла б уже перейти. Тому що я приготувала собі вже плаття. Я все приготував для того, щоб перейти у вічність. І коли я поїхав, я мав приїхати знову, трошки пізніше, але я приїхав, і та сестра, про яку я сказав, що дзвонила до своєї сестри, вона дежурила, пробувала її за пульс, і каже, я подивилась, коли вона умирала. Коли вона умирала, вона в своєму розумі умирала, вона подивилася навкруги і з улибкою на устах, і так і уснула вічним сном. Я розумію, що це сон, це свячка всього-навсього, але вона прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Вона не боялася умирати, тому що вона провірила своє життя. Вона все зробила перед тим, як умирати, для того, щоб із усіма розрахуватися і тому подібно, для того, щоб бути свободним. Але мені розказували за одного чоловіка, який умирав, то був пресвітер церкви.
який, можна сказати, немало потрудився для Бога, але в кінці, тоді колгоспи заложувались і так далі, і його, звичайно, соблазнив, можливо, цей світ. Але він, коли вмирав, то сказав, я знаю, що правда у віруючих, я знаю, що правда у віруючих. Його виключили з церкви, тому що я пам'ятаю такий час, коли він сидів за столом, а Дух Святий наповнив одну старушку і сказав до нього, о, хватить тобі там займати твоє місце, іди вже свою дорогу. І він пішов своєю дорогою, але коли вмирав, він казав, я хочу, щоб мене віруючі похоронили. А той брат каже, а чому ж ти хочеш, тому що я знаю, що там правда. А я так поступив. Але він не хотів покаятися. І каже, що бачили на ньому гримаси, знаєте, страх оволодів, коли душа його виходила з нього. Тому що йому прийдеться зустрітися із Спасителем світу, який спасав його свій час. Але він не остався вірний йому до кінця. І тому страшно було для нього вмирати. І тому сьогодні, дорогі друзі, збери собі життя чи смерть, на що простраш руку. Скажіть праведнику, що благо йому, і скажіть нечистому, що горе йому, тому що будете пожинати оба плоди діл своїх. Сьогодні, друже дорогий, Бог кличе тебе до спасіння. Хоча багато треба було говорити сьогодні за оце свято ж ми. Я хочу сказати, дорогі друзі, які ми повинні бути вдячні нашому Богу, що ми сьогодні маємо хліб і до хліба. Скільки людей вже сьогодні голодають? Я перечитував в журнали. В Африці стільки дітей опухших, уже лежать. Мертві ці діти, тисячі, тисячі дітей, тисячі матерей, які, можна сказати, загинули голодною смертю. Навіть людей не вистачає питьової води, такої, як ми п'ємо з вами. Це забота Господня про нас. Слава Богу! Якраз сказав один, що бажано було, щоб старці поділилися тим, що вони пережили. Я не є старець, мені всього 59 років, можна сказати, через пару місяців. Але я пам'ятаю, після війни, коли з східних областей приходили люди, я знаю, батько не раз викопував картоплю, вони сиділи над ямою, коло ями, і ту картоплину, яку відкидали в сторону, вона була гнила, але десь знаходилась маленька шкірочка, така корочка на картоплі, вони брали, чищали, сушили на сонці. І каже, що в нас там діти вмирають з голоду, в нас вмирають батьки наші, матері, які не можуть сюди приїхати. Вони віддавали навіть останню одежу, себе знімали, що можна продати або заміняти за кусочок хліба. То це вони робили, то я бачив своїми очима. Деякі вони приїхали сюди на захід і назад не вернулися, померли голодною смертю. Отакі були часи, які я пам'ятаю, дорогі друзі, але сьогодні ще цього ми не бачимо. Тому що Бог благословляє ще нашу землю. Слава Ісусу Христу! Слава Небесному Богу, який, дорогі друзі, кормить нас. І ми бачимо, що Давид каже, що я состарився, був молодий, состарився, і бачив праведника сталеним і потомком його просящим хліба. Хоча, дорогі друзі, Дух Святий сказав одного разу, це, мабуть, пройшло років два, коли со сльозами будете смотреть на кусочок хліба, лежащим на вашому столу. Це я передаю детально. Так я сказав Дух Святий, ми не знаємо, що це закінчиться. Іменно оце вся економічна криза. Ми розуміємо. Але ми розуміємо слова Христа, які сказав Христос, що буде голод по містам. Можливо, не скрізь, але багатьох коснеться. І сьогодні, я думаю, що ми повинні подбати не тільки про себе. Ви знаєте, часу дуже мало, хотілося б дуже багато сказати. Брати і сестри, я думаю, якщо у нас є хліб і до хліба, то все ж таки ми повинні розуміти, що, можливо, хтось не має той кусочок хліба. Я у городі живу, я бачу деяких, що ледь-ледь, знаєте, так хватає на той кусочок хліба. І тому апостол Як у своєму посланні, там він говорить за віру без діл. І він такий приклад нам наводить, якщо хтось прийде до вас, знагів, нуждаюся, голодних, а ви скажете, що візьми, значить, або йди з миром, грийся і питайся, а не даси потрібного для життя, то, значить, це нічого не дасть. Це нема ніякої користі для того, так і саме віра без діл. Але я хочу сказати, написано, Біблія говорить, що хто розуміє добро і не робить, тому і гріх. Якщо ти маєш достаток, я хочу сказати, сьогодні ти прийшов для того, щоб подякувати Богу за те, що Бог тобі дає цей достаток. Можливо, аж не так, як би ти хотіла. Багато людей сьогодні роблять, кажуть, що ми не живемо так, як коли жили.
Але, дорогі друзі, я часто зупиняюся, говорю, а як жили во время Ісуса Христа? Брати Сарки, ви читаєте, коли Христос проходив своїм учням по полях, учні беруть, зривають колосся, колоскують там, знаєте, пшеницю і їдять. Хто з нас їв таку пшеницю? Навіть після війни, я пам'ятаю, коли не було хліба, знаєте, товкли там стулки, мололи на жорнах, робили саме, якось добували той кусочок хліба і мали. Була картоплина якась, і щось якось їли. І ми бачимо, що навіть Ісуса Христа, коли учні були з ним, ми бачимо, що вони не дуже так вільготно жили. А в пустинному місці, коли знайшли там 5 хлібів і 2 риби, ми бачимо, що сам Ісус був серед них. І то подяка Христу, що він все ж таки зробив таке чудо, що накормив стільки людей. Браття, сестри, я хочу сказати, що написано, що Господня земля і все, що наповняє її. Можна мати маленький кусочок хліба, коли він є благословений Господом, ми насищаємося, ще остається. Слава Богу! Алілуя йому, брати і сестри. Ми часто, можливо, і бачили такі в нашому домі, вже, здається, крах приходить. Але Бог нас не оставляє, Бог милує, сохраняє. Він дає нам хліб сьогодні, дає до хліба, дає одежу. Я часто думаю, і раніше, можливо, судили багато тих, хто поїхав в Америку. Але ви подивіться, скільки вагонів, скільки контейнерів прийшло з одежею і з харчами. І то для вас з нами. Слава Ісусу Христу! Тому що колись Бог послав Йосифа туди в Єгипет для того, щоб зберегти сімейство Іакова. Плани Божі – це не наші плани. Він знає, що робить, дорогі друзі. І може настане тяжчі часи у нашому житті. Але буде молитися до Бога, щоб Він дав нам хліб, щоб Він дав, дорогі друзі, і воду. Я хочу сказати трошки про воду. Ви знаєте, що в деяких країнах не вистачає води. Якщо взяти навіть південь нашої країни, ви знаєте, і вода заражена. І люди теж захворюють одної води, брати і сестри. І ми розуміємо, що нам треба хліб і вода. І сьогодні було сказано, що не одним хлібом буде жити чоловік, сказав Христос до диявола, коли він іскушав його. І як будто би ставку робив тільки на хліб. Але Христос сказав, що не одним хлібом буде жити чоловік, але всяким Словом Божим, ісходящим із уст Господнім. Я хочу сьогодні трошки не тільки зупинитися на тому, що нам потрібно хліб і вода для нашого тіла, для нашого організму, але потрібно хліб небесний, якого сьогодні є в достатку. Сьогодні браття наші преподавали. Але написано також, я читаю за Ісака, по-моєму, нам 26 глава, коли Ісак жив у землі, значить, філістимській, написано, що він посіяв ячменю і був достаток. Ячмень зародив 100 крат. А от істочники, значить, оці колодязі, які викопані були за часи Варама, написано, що філістим'яни засипали землею. Ну, іначе, можливо, всяким мусором. То є ячменю багато, хліба є, а води не вистачає. Не вистачає для людей і для скота. І там написано, що вони стали очищати ті істочники. Вони стали знову доставатись до тої води. І навіть написано, що копали в долині Герарської і знайшли істочник води живої. Алілуя, слава Богу! І навіть написано, що вони називали тими самими іменами. Ті старі істочники називали тими самими іменами. Тому що коли знову то очищено воду. І от, дорогі друзі, сьогодні навіть один з братів напоминав, коли три цари вийшли воювати, зайшли в пустинне місце і кажуть, ну, Бог, мабуть, нас хоче тут погубити. Але ж вони питають, чи немає тут пророка Господня, щоб звернути, що ж нам робити? Тупік настав. Пустиня з усіх сторін, а вже 7 день пройшли. Можливо, і вертатися немає як, немає запасів води. І тут кажуть, що є той, який зливав воду, значить, на Рукілі, то був Єлісей. Але сам Єлісей не міг нічого сказати від себе, не дати ніякої, ну, якусь пораду він не міг дати. Та й він каже, чи немає тут гуслиста, який би, можливо, таку створив мелодію Єлісея, щоб Дух Божий зайшов на нього. І ви знаєте, я собі представляю, коли знайшли оцього гуслиста, і коли він почав грати на тих гуслях, создавав таку мелодію, і ми бачимо, що Дух Господень зійшов до Єлісея. І він почав пророчествувати, копайте рви за рвами, тому що не віє дождя, не віє вітра, як вся ця долина буде наповнена водою. Алілуя, слава Богу! Значить, потрібно було копати. Я вам скажу,
от таку, можна сказати, деталь. Якби вони прослухали слово Господнє, яке сказав Бог через пророка Єлісея, але вони не повірили, не почали копати, не почали копати, а так остановилися, ну, підождемо, що буде. Але ми бачимо, що вони стали копати, і долина та, яка там була, видно, перед ними, наповнилась водою. Так, що вони могли пити і скот їхнім. Брати і сестри, я хочу сказати, що сьогодні у нас не вистачає води, у нас не вистачає благодаті Божої. Я пам'ятаю, коли часи були, коли дійсно проповідник не став проповідати, як весь народ ісполняється Духом Святим. Так давайте провіримо ці істочники. Ви знаєте, що сказав Христос до самарянки? Якби ти знала дар Божий, хто просить тебе, дай попить мені, то ти би просила в нього, він дав би тобі воду живу, яка би зробилася пісточником, тікущу жизнь вічною. Оце істочник звідси тече. Провір сьогодні, друже дорогі. Брат і сестра, провір, чи іменно з твого істочника тече вода. Чи тече вода жива? Якщо ні, то, можливо, мусор там уже закидан. Сатана все зробив для того, щоб замолити оцей істочник. І ти сьогодні чекаєш від когось? Не чекай. Чекай, що Бог проявить над тобою милость сьогодні. В цьому собранні. Що сказав для твоєї душі? Ми будемо зараз копати рви за рвами, нашими молитвами. У нас нема лопат. Ми не будемо копати ту землю, яка є. Давайте ми нашими молитвами все ж таки прийдемо до Господа. І я би хотів, щоб ті душі, які сьогодні прийшли з ношею, вони отримали освободження для своєї душі. Щоб вони пішли з радісними сьогодні серцями і сказали, воістину Господь мене благословив і освободив мене. Алілуя, слава Ісусу! Він може це зробити. Брати і сестри, цю п'ятницю одна сестра вийшла, каже, я хочу, щоб мене Бог наповнив Духом Святим. Знаєте, цементний пол там в підвалі, ми робимо молитви, от, і вона впала на коліна. Тільки впала на коліна, як Дух Святий наповнить, вона підняла руки вверх і стала славити Господа. Алілуя, слава Ісусу! Ви знаєте, руки самі тягнуться до неба. Апостол Павло каже до Тимофія, і так желаю, щоб возносили брать. Мужі, значить, молитві воздіває чисті руки без гніву і сумнення, а також жони. Дехто каже, жінкам не дозволено піднімати руки. Але якщо серце чисте, я би розрішив сьогодні підняти руки до неба. Сказав Ісус, я своє життя поступила для тебе. Я вірю, що ти заповнив на цьому місці. Алілуя, слава Ісусу. Дорогі друзі, браті, сестри. Колись я читав журнал в 60-х роках, коли там у Бразилії були собрання по 300 тисяч чоловік. І маса рук, як глянеш, всі руки підняти до неба. І сам брат Давидюк розказував, коли він був на такому зібранні, то говорить, там спеціально дзвони такі ставили, бо не можна зупинити ту толпу, яка молиться. Ну, Бог творив чудеса, Бог ісціляв від всяких хвороб. І навіть був Бранхам, він сам по національності німець, через якого воскресення мертвих було. І знаєте, 300 тисяч чоловік, як стали молитися, то там треба зупинити ту толпу, щоб перестало, тому що вони краю не мають. Постоянно руки підняти до неба. Дух сюди сходить на них. Алілуя, слава Ісусу! Хіба Бог перемінився, брати і сестри? Він учора, сьогодні і повіки теж саме. Алілуя йому! Відкрий уста твої. Не давай, щоб ворог замкнув їх. Скажи алілуя Ісусу! Скажи алілуя Ісусу! Прослав ім'я Бога твоєго! Бог сохранив твоє життя. Я думаю, крім того, що Бог кормить тебе, дає хліб і до хліба, то скільки? Подивися одежа. Хіба в тебе одежі немає? Що тобі не вистачає? І написано, апостол Павло каже, якщо є хліб і одежа, то будемо за все. Будемо складати подяку за все. І тому апостол Павло, я не хочу вже більше читати, я хочу тільки прочитати оце місце, значить, де апостол Павло, значить, каже так. За все благодарите, ібо такова у вас воля Божия во Христе Ісусе. Алілуя, слава Богу! За все благодарите. Ви знаєте, що трудно часом дякувати Богу за все, правда? Ви візьмете Іова. Я думаю, як йому було, легко чи ні? Сім'ї немає, дітей немає, ні синів, ні дочок. Скот пропав, жінка підходить, дай ще поколи Бога, дай умри, тому що немає ніякої піддержки. Але він каже, хай ім'я Господнє буде благословене. Алілуя, слава Богу. І що Бог зробив? Удвойні благословив Іова. І умер Іов насичений днями. Якщо ти хочеш пережити благословіння, дякуй Богу за все.
за те, що ти маєш, можливо, що не маєш. Дякуй. Прийде той час, щоб Бог почує твою молитву і поможе для тебе. Друзі дорогі, можливо, хто чувствує тяжесть на серці, підніміть вашу руку, ми готові за вас молитися, щоб сьогодні свято прийшло у ваше серце, вашу душу, у вашу домівку. Я готовий молитися за вас з моїми братями, з моїми сестрами, щоб для вас сьогодні було настояще свято, якщо ти відчуваєш тягар у твоїй душі. Є такі сьогодні чи ні? Є. Хто ще бажає? Получіть освободження сьогодні. Добре. Всі підняли руки чи ні? То, сестра, я думаю, що це ваша є проблема, але ви не сваритесь з ним удома. От, ось того треба починати. Бо треба каятись, якщо ви не подаєте приклад для свого чоловіка, бо тому що написано, жіна, знаєш, не спасеш ні мужа свого. Я думаю, що стоїть переглянути цю нашу позицію у нашому житті. Ми хочемо чоловіка силою загнати, знаєте, у рай. Так не вийде. Давайте ми добрим прикладом покажемо, що ми є християни, настоящі християни, а не тільки носимо назву. Я говорю, одна сестра скільки звертається до мене, та прийди, побесідуй з моїм чоловіком. Я з ним бесідував, він алкоголік. Він алкоголік. Я говорю, що я його насильно не загоню в рай. Твої молитви, твоє смирення, але покажи сам, сама образець християнського життя. Вона каже, у мене терпіння немає. А хто ж має його спасати? І часто заявляють люди, в нас терпіння немає. Я говорю, добре, будемо молитися. Щоб Бог вам послав скорби, тому що написано, від скорби проїсходить терпіння. Іначе ти не получиш, ти не навчишся терпіти, якщо тебе скорб не постігне. Можливо, не раз буде постігати. Так що, я думаю, що ми повинні зробити наголос, що написано в Слові Божому, дорогі друзі. І я зараз прошу, а ті, які піднімали руку, коли ми станемо для молитви, ми будемо стоя молитися, ви підніміть свою руку до Ісуса Христа, туди до Голгофи. Ви знаєте, я пам'ятаю такий один случай, я читав в журналі, коли той самий Бранхам, через якого Бог воскрешав мертвих, він одного разу приїхав в Палестину для того, щоб подивитись туди на гору Голгофу, де умирав його Спаситель. І він взяв з собою одного араба. Тому що там дуже багато арабів живе. І каже, що ти, а там якраз була, за горбу стояв. Він просив його, що ти мене трошки підсадиш, щоб я глянув туди, на те місце, де мій Ісус умирав. І коли він його підсадив туди, він глянув своїми очима, а потім упав на коліна і став дякувати Богу за спасіння, що йому Христос дарував. І Бог араба то охрестив духом собі. Алілуя, слава Ісусу! Та ноша звалилась із того араба. Якщо ти відчуваєш ношу на своєму серці, подивися на хрест Голгофи, де Спаситель умирав. Мені прийшлося брати руку стромити в ту яму, на якому, який стояв хрест Голгофський, тобто на якому Спаситель умирав. Він умирав за тебе, за мене, щоб простити твій гріх. І він сьогодні звільнити готовий твоє серце, твою душу, щоб ти йшов далі за Ісусом Христом. Так що ми станемо до молитви, а хто бажає отримати освободження, підніміть вашу руку і моліться до Господа. А ми будемо молитися. Дякую, Спасителю, ти мій, за добре, що з ознакою верни душі мої. Я дякую за все. Спас мене за те, що жив.
те, що в нас сьогодні свято. Я думаю, що, можливо, є у когось проблеми, ви можете сказати. Ну, і я думаю, якщо є не хрещені Духом Святим, а мають віру на те, що Бог буде хрестити або хрестить їх, ви можете також сказати свої бажання, ми готові за вас молитися. Тому що свято не тільки для нашої плоті, що ми повинні тут остатися, поїсти, можливо, і так далі. Царство Боже не піще підіє, направить нас мир і радість Духу Святого. Якщо є такі бажаючі, ви можете сказати свої бажання, ми готові ще зрушити таку молитву. Я хочу, щоб мене Бог охрестив Духом Святим. Добре. Ще є бажаючі отримати дар Святого Духа в сьогоднішній день. У день цього великого свята, у вашій церкві. Знаєте, хто має бажання, спускайтесь, тож, можливо, там я бачу молодь, мабуть, не вся хрещена Духом Святим. Можливо, ви не задавались таким питанням, але якщо ви розумієте, що вам повинні, що ви повинні бути хрещені Духом Святим, апостол Юда каже, аби вас любно з'їдає себе на святейшій вірі, молясь Духом Святим. Духом Святим – це саме святейша віра. Значить, хто має які проблеми, значить, хто має нужду окрещення Духом Святим, виходьте сюди на берег. Ми будемо зараз молитися. Є ще бажаючі? Я кличу вас сьогодні. Я віру, що Бог вас прилашає через мене. І там не дивіться одне на друге. Якщо ви розположені сьогодні віддати своє серце для Ісуса Христа, щоб Він поселився Духом Святим, ви можете зійти сюди на це місце. Знаєте, Закхей був низький чоловік, але він на смоковницю аж виліз, тому що бажав зустрітися з Ісусом Христом хоча б взглядом. Але Закхей отримав радість, тому що до нього зайшов Ісус Христос.
Дякую, що ви приїхали сюди до нас. Привіт там, Володя. Я всіх вас желаю доброго вам життя. Галі там привіт. Не разом, але ми бачимо. У нас гостей багато. Разом спеціалися, вспоминай нашу місцевість. Це згадка для вас, для Америки. Ну, все. Хай Бог вас. Дай Господь рукам наші друзі, які трудилися цими дарами, які приймали для тобі наших сил фізичних. Хай їхні столи не сподіють хлібом і благослови, дай хай почує на їхніх серцях і їхньому зібранні. В ім'я Ісуса Христа це приносить для слави Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щиро дякую. Що з Богом? Всіх тут немає, правда. Було сьогодні багато. Куди? Там капусту теплу. Приїжджай, пообідаємо тут. Кому тут? Давай у вас сидять якось стакани, які у нас немає нічого. Дадуть, давай вілчок. Чуєш? Стакани нам. Що стакани не ма, що дала подати? Лів, де? Лів. Лів там, подайте мені. Молочка йде?
можете. Сядем десь. Подвигайтесь трохи по одній. Така ми ще, да? Thank you.